у Львові, і сьогодні вперше ромська програма буде знайомитися з львівськими ромами. Спробуємо дізнатися, як живуть роми у Львові. Добрий день! О, Можна доброго до вас? дня, Вікторе, доброго У нас запрошуєте в гості. Запрошуємо. Роми завжди хлібосильні. Ви нам гостину тут влаштували. Обов'язково то чай зранку, обов'язково. Так. Так як у закарпатських ромів кава, а у вас чай. Чай, так. У нас чай, да? Якщо брати саме Львів, до війни тут жили польські роми. Але, на жаль, під час війни їх тут всіх поубивали, і тут зісталося декілька родин, і то в основному не в самому Львові, а по області. Тут почали роми з'їжджатися вже післявоєнний час. Якщо брати нашу сім'ю, то десь то було в 50-х роках зі сходу. Наприклад, мій тато народився на Дніпропетровщині, там біля Дніпропетровську таке невелике містечко було, Павлоград називалося. І він зі своїм татом, зі своєю родиною приїхали з іншими родинами. І це Луганська область, Дніпропетровська, Запорізька, ну, схід, скажімо такого. А я вже корінний львів'янин, тут присутня в мене жінка Олена. І дочка Аля. Ми всі являємося корінними львів'янами. Ми народилися вже в самому Львові. Тут живуть серви. Ну, я, наприклад, серво, це український рома. Жінка в мене ханджарка. Також така етногрупа є, але це українські рома. Ну, тут ще в нас є роми, які попереїжджали свій час давно з Узбекистану, десь звідти. Вони там мають також таке у них прізвище, але більшість це серви тут живуть. Десь 700-800 людей, якщо брати і область, і місто. Для рамок Закарпаття це якась одна вуличка, я так розумію, а для нас це вся громада львівських ромів. Мій дід до 56-го року він їздив, але їздили вони по ярмаркам. От літо надійшло, вони вийшли, що вже можна їздити, він забирав свою родину і їздив з одного містечка в друге. Там коні продав, там купив. І так багато інших людей робило. Він їздив навіть на кіний, це мені казав, що я їздив місяць сюди, він їздив в Литву, бо там був дуже гарний кіний базар, щоб на коні там якісь купити, пригнати їх сюди. Але в них були будівлі, в них була своя робота, діти ходили до школи. Моя мама, хоч вона тоді кочувала, родилась в Ковалі, вона, то були радянські часи, була комсоргом школи. Ну, вчилася добре. В тата, наприклад, теж дві сестри, вони мали вищу освіту. І це були люди 38-36 року народження, працювали тут на фабриці, керуючим там составом, скажімо, в такому плані. І тут у нас дуже багато ромів, які за радянські часи були директорами магазинів, директорами бойні і таке інше. Тому ми більш, скажімо, інтегрованіше. Але знаєте, в чому секрет інтеграції? Не треба жити компактно. От коли живеш в своєму компактному поселенні, не йде та розвиток, якщо ти набираєшся з тих людей, де ти живеш. Тому у нас тут всі живуть окремо. Якісь там друзі в тих же дітей вже з інших національностей. Звичайно, є дуже багато свят. У нас навіть є таке свято каша називається. В травні, 14-го, я не знаю, чому 14-го, але всі 14-го. Збираються такі сім'ї. Це не збирається вся громада, а збираються друзі, родичі. Ми виїжджаємо до лісу, беремо з собою такий котел. Вариться ця каша, готують тільки чоловіки, жінки до того не лізуть, готують чоловіки. Жінки займаються, наприклад, там накривають там, на стіл, там, таким, в такому плані. Та. І ми там цілий день проводимо. Бачите, діти нас можуть і потанцювати. Ну, такі, скажімо, як пікнік робиться. З чим це зв'язано? Що в ті часи, коли кочували, приїжджали, виходили до лісу після зимівлі і дивилися, чи можна вже і їздити, чи можливо був, щоб коні ходили, щоб не застрівали ті їхні брички і тому подібне. Пасху у нас, наприклад, печуть в спецсезонних таких пічках, руських називають. Ми з кумом вирішили побудувати в нього ту пічку, привели пічника,
скинулися, все, будемо пекти. У нас був розписаний в кожного свій день, у нас була то середа, я собі вибрав, він там, наприклад, четвер. Ну, але могли прийти інші люди і попроситися, сказати, чи є вільний день, ми б хотіли б хліб спекти. Ну, ніхто не відмовляється, і ті господарі, які мають пічку, мають великий мінінгіт, бо вони мають цілий день біля того ходити, допомагати їм. Бо для тіста треба, щоб і кімната була тепла, і тихенько має бути в хаті, і нічого сварок не може бути. Жінки самі спочатку збираються без чоловіків, вони заводять то тісто, то тишина має бути, бо тісто має рости. На то, знаєте, як та паска росте, яка вона, то люди в нас звертають, який буде там рік. Пасхальний хліб, він печеться для своєї сім'ї, але ще й для родини. Тобто ти обов'язково батькам спечеш, ти ділися куском хліба. То ті об'єми в нас є великі. Ми заводимо на 200 яєць, ми заводимо на 8 кг масла. Тобто там йде дуже великі об'єми самих інгредієнтів. Молоко має бути домашнє, сметана домашня, це все йде в дуже великих порціях. Сама паска, вона забирає часом добу, саму добу. Вночі заводиться тісто, як чоловік казав, що то йде в дуже великому смиренні, в покої, в злагоді, в дружбі, обов'язково. Бо якщо того нема, то нема смислу і пекти паску. Є одне місце, де збирається все місто, навіть їздять вони за ті, що за містом. Приїжджають на ніч, це перед хресним ходом, десь в 11-ті, там 10-ті вечора. Кожен виставляє там до метра ту пасочку таку, ставиться це в округ церкви. І така гарна така картина виходить, запалюють свічки, все, місцеві всі ходять, кожен рік дивуються, як так можна було ту паску. Ну і каже, намагається побільше ж поставити, щоб у нього бачити, яка в нього велика. Місцеве населення вже звикло, що є тут рома, наприклад, що я тут живу, весь район знає. Звісно, навіть такий вам смішний випадок скажу. Тут у нас є дві школи, приходив один хлопчик, десь перший клас він ходить, він став за забором, а я якраз вийшов. Він став на мене дивиться, в нього таке запитання. Дядько, ви циган? Я кажу, циган. В нього такі збільшені ці, і він зразу втік. Ну, стереотипи вони відносно є. Тож цікавий випадок був. Прийшов я в International House попросити за вільні місця, щоб можна було навчатися там англійської мови. Ті, які ходять до школи, закінчують, але трохи є пробіли, такі скажемо. Якщо ми так подивилися, та ви що? У нас здесь ходять люди, такі деньги платять. Ви пропонуєте, щоб здесь цигані, вони ж здесь. Я кажу, та ні, кажу, ну кажу, каже, я кажу, різні ж кажу, цигані. Я кажу, дивіться, от я представляю їх, а ви що, теж цигани? Я кажу, теж. Вона так. Ну, десь ми поспілкувалися. Я другий раз прийшов, ще взяв з собою жінку, ми там попили каву, там, цукерочки, все добре. Ну, вона каже, ну, хорошо, Ніколе, пусть йдуть 10 людей, тільки садімо слові, ви будете теж присутствувати на цих заняттях. А я кажу, а я для чого? Ну, щоб було все в порядку, типу, ви будете на нього смотрити. І вони зробили нам окремий клас, дали викладача, я проходив десь... Реаційний. Я проходив десь півтора місяця, вона каже, Ніколай, ви ж можете не ходити, типу, все нормально. Вона розмінила свою думку. І після того, якщо приходили, вже в нас не було сегреційного такого класу, звісно, по уровням записували в різні такі групи. Для мене займатися громадською діяльністю – це зламати стереотипи відносно ромів. Незалежно, де вони живуть – на Львівщині, на Закарпатті чи в Києві. Бо стереотип, він однаковий є. Але, на жаль, останнім часом ми більше зараз займаємося правовою діяльністю. Після того, як нас вбили тут молодого чоловіка, це села Баркасова, Давид Пап, йому було 24 роки, вбили його не просто по п'яні або з кимось він там посварився, а вбили за того, що він циган. Прийшли вночі і вбили. Вбили дуже жорстоко. Також там ще пострадали жінки, дитина. І ми намагаємося цю ситуацію якось вирівняти, щоб більш до такої трагедії не доходило. Тому я був і у вас в Ужгороді, і тут, і на Львівщині ми збиралися роми. Ми організовували круглі столи. Зараз йде, до речі, процес над цими людьми. Я вам скажу навіть, це перший такий випадок, коли були затримані ті люди, які це робили. Бо у нас ще раніше
З 17-го року почалось, був перший підпал. То, що були підпали по області, можливо, я всі її не знаю, бо вони там тож заминають, ніхто ж не буде про то розповідати. Якщо брати 18-й рік, то перед самим вбивством, яке було у нас в червні, в травні, у нас був підпал, і дуже набили людей, що вони втратили свідомість, були в лікарні. І після того ми вже з владою, нарешті вже, ну, влада мала то звернути то увагу на то. Ми в мерії зібралися, поприїжджали із Києва, і з інших. Да, і ми робили такий механізм з поліцією. Бо поліція пояснює так, ну дивіться, якщо йде виклик, ми маємо вислати туди машину. Машина оцінює ситуацію. Я кажу, то чекайте, якщо там людей вбивають, поки поїде машина, бо це в лісі десь, оціне, поки вона когось викличе, то ж нікого не буде. І ми не працювали такий механізм, якщо дзвонять, що це є безпека життю, і ми чуємо, що це Рома, ми висилаємо всі. І в дійсності, коли після того круглого столу в червні дзвонили з тої лісополоси, що їх там вбивають, то приїхали всі екіпажі, які були на той час, там 6 чи 8, що по місті, і вони затримали дуже багато цих учасників, їх там було порядка 14 чоловік. Вони розбігалися по всьому тому полі, ну, вони відпрацювали. Я скажу, що львівська поліція молодці, вони все ж таки зловили тих людей, які зробили такий жахливий вчинок. Бо якщо б знову нікого не зловили, все би пройшло, я б не знаю, чим то б далі б закінчилося. Ну, повбивають всіх, що ромить, то по приїжджі, потім, а давайте підемо місцевих. І та волна пішла. Дуже часто, я навіть коли вступила в університет, в мене в групі вчилися вже мої колишні однокласники, і вони мене так жартома інколи називали там Ромка або там якісь шафти. Але це нормально. Але мої одногрупники думали, що це якась там клічка, якийсь там прикол, але вони не сприймали це всерйоз. І коли вже так зайшла розмова, вони почали питатися, а чого тебе так називають? У вас там була якась історія? Я кажу, та ні, просто так називають, бо так є. І вони почали розпитувати. У мене була одна одногрупниця з Мукачева, от вона найдовше не вірила. У неї було зовсім інший образ, інше уявлення. А де ти навчалась? Навчалась в Львівській політехніці, Інституту економіки і менеджменту, кафедра менеджмент персоналу та адміністрування. Я вже магістр. Вітаю. Які у тебе плани на майбутнє? Ну, наразі я міркую над вступом до аспірантури, тому що мені подобається наукова робота як така. У мене є декілька публікацій. Я зараз працюю кухарем в духовній семінарії. Ну, шлях в мене був трошки довгий. Поки я вже дійсно, я зараз дуже задоволена своєю роботою, і я люблю свою роботу, але до того я 2-3 роки я мала непостійні місце праці, і доводилось сказати неправду, коли питали свою мою націю, то доводилось або промовчати, або люди казали, а ти, напевно, армянка. І я мовчки погоджувалася. Але з часом, ви знаєте, все рівно люди дознавалися, що я циганка. Але вже до того часу, поки вони то дійсно як до особистості так, були впевнені в тому, то вони казали, знаєш, що в житті би не сказав, що є циганка. Вони мене вже оцінювали як людину. Людина, яка в праці, роботу ми оцінювали. Вони якось мені бачили більш позитивне, і тому так мені вдавалося, слава Богу, у мене були хороші роботи, але зараз найкраща. Тут я вже працюю з 14-го року, і я дуже задоволена своєю роботою. Дякую Богу, що все так сталося. Я кажу, що я циганка, і ви знаєте, найкраще казати завжди правду. То найкраще. Роми такі самі, як інші 130 національностей, гідні того, щоб бути на одному рівні. Зелений знизу, зверху голубе. То, що йде до ромського життя, коли ще кучували, та є трава, є небо, і є символ кучуючого нашого народу, це вогняне коло. Савури личи манушенді, бах, сестіпо, зор. Опре, Рома.